Знання, вміння, навички, а головне – застосування цього всього на практиці – просто необхідно для того, щоб нинішній студент у майбутньому став висококваліфікованим спеціалістом. У цьому переконують викладачі Хуського професійного ліцею, на базі якого відкрили сучасний навчально-практичний центр з підготовки слюсарів-ремонтників колісних транспортних засобів. Тепер буде більше практики для мене, і може це буде добре в майбутньому, я зможу відкрити свою справу. За словами працівників закладу, у новоствореному центрі підготовку проходитимуть не тільки студенти. Заклад також надаватиме послуги з перепідготовки незайнятого населення та підвищення кваліфікації. Навчання груп, які зараз навчаються, будуть проходити, в принципі, так, які проходять. А вже перепідготовка буде, тобто ми вже зараз, той центр має право, що перепідготовки і там короткострокові якісь курси з видачою ліцензії, то вже, я думаю, що буде нормально. Директор Хуцького професійного ліцею каже, сучасне життя просто вимагає впровадження нових методик навчання та оновлення матеріально-технічної бази закладу. Саме тому докладали максимум зусиль, щоб відкриття навчально-практичного центру слюсарів-ремонтників відбулося. Ми з початку цього календарного року, завдяки, знову ж таки, там, допомозі Департаменту освіти і науки, обласної державної адміністрації, і власним коштом, це у співвідношенні 50 на 50, близько 100 тисяч гривень – це кошти загального фонду, і 100 тисяч гривень – це кошти власні. Ми зробили отакий поточний ремонт, оздоблення і придбали діагностичне комплексне обладнання для діагностики автомобілів всіх абсолютно марок, які зараз є у світі. Пан Іван додає, нині заклад освіти схожий на невеличке підприємство сфери обслуговування, де з перших днів навчання і до завершення учні виготовляють корисну продукцію або надають послуги населенню. Працювати ми будемо в двох напрямках. Це навчання, ну, первинна професійна підготовка – це наші учні. Потім іде навчання дорослого населення, перенавчання, стажування, підвищення кваліфікації, перепідготовка дорослого населення. Це один напрям. І другий напрям – ми можемо на платній основі надавати послуги по обслуговуванню та ремонту автомобілів. За словами начальника відділу освіти, молоді та спорту Хуської РДА, відкриття навчально-практичного центру дозволить покращити підготовку кваліфікованих робітників, готових відповідати запитам сучасного ринку праці. На сьогоднішній день насправді сильно налагоджена співпраця з загальноосвітніми закладами району. Профорієнтаційна робота на сьогоднішній день на досить належному рівні. І якщо говорити про район, то район забезпечує достатню кількість студентів даного закладу, тому робота є налагоджена, але по мірі нашої співпраці ми будемо шукати нові можливості працювати, давати сюди хороших студентів, які завтра будуть хорошими спеціалістами і будуть конкурентно спроможними в умовах сьогодення.